Вітаю, з вами Шах і Мат, мене звати Андрій Нікітін. Сьогодні ми обговорюємо роботу Дніпропетровського історичного музею після послаблення карантину. З нами директорка цієї установи Юлія Піщанська. Юлія Піщанська – директорка Дніпропетровського національного історичного музею імені Дмитра Яворницького. Має дві вищі освіти – юридичну та філологічну. У сфері культури працює понад 20 років. Також займалась бізнесом. Співвласниця готельно-ресторанного комплексу «Гуляй-поле». Дніпропетровський історичний музей очолює з 2018 року. Хобі – література, сучасне мистецтво, подорожі. Пані Юлія, радий вітати вас у нашій студії. Власне, як музей виходить з карантину? До теми нашої розмови. Чим повсякчас займаєтесь? Я вас теж вітаю. Дякую за запрошення. Ну, як вам сказати, як і весь світ, музей потерпає від певної кризи, вона глобальна, це не якась локальна історія, це дійсно досягло вже великих масштабів. І 22 червня ми вийшли на роботу і почали працювати. Як кризис-менеджерка цього проєкту, який називається «Національний історичний музей імені Дмитра Яворницького», можу сказати, що будь-які такі проблеми, які виникають, і навіть такі глобальні, ми намагаємось використовувати таким чином, щоб ця криза стала певною точкою зросту. Я вже багато казала про це, що виклики, які нам робить сучасний світ, вимагає від нас такого розвитку сталого, для того, щоб стрибково, я б сказала би, не сталого, стрибково, для того, щоб мати такий квантовий стрибок еволюційний. Це була виставка «Квантовий так, стрибок»? Так, і вона все ще триває, тому що ми відкрили її саме перед карантином, і всі бажаючі можуть зараз відвідати музей, вона все ще стоїть в нас, і вона безкоштовна. Тобто, якщо хтось не встиг за ті 2-3 дні, що вона стояла до закриття музею, можна прийти і ще її подивитися. Ми працюємо і намагаємось використовувати ці перепони для того, щоб знаходити новий шлях до нашої аудиторії. І ми розуміли про те, що якщо люди не йдуть в музей, тому що є певні обмеження карантинні, то, мабуть, музей має йти в люди, як просвітницька установа така класична. І ми відкрили вуличний лекторій, який працює поки що не за якимось графіком. Тобто, якщо в нас є якийсь контент, ми намагаємось як можна швидше його представити. Ну, тобто робити певні оголошення. В п'ятницю, майже кожну п'ятницю він працює, і у неділю в нас були вже лекції. І хочу зазначити, що вхід у цей лекторій безкоштовний, тому що він вуличний. Ми зробили там меблі, намагалися облаштувати його як можна більш зручним для наших відвідувачів, до яких ми дуже з великою повагою ставимось. Ми там відкрили буккросинг, будь-яка людина може просто протягом дня прийти, взяти книжку, почитати там, для того, щоб ця площа не викликала відчуття порожнечі. Територіально.
Так, де так. Де знаходиться, так. Я маю на увазі? Цей лекторій знаходиться поміж двох будівель музею за адресою Яворницького 16, Яворницького 18. Ну, біля виставкового залу, фактично. Фактично біля пам'ятника Яворницькому, тому що я так вважаю, що йому було б цікаво дивитися на розвиток музею. До речі, ми в цьому році святкуємо його 165-річчя з дня народження. Ми готуємо, звісно, певні заходи до цієї дати. Відбудуться вони і в якому обсязі, мені важко сказати, тому що ну, дійсно, що є певна і фінансова криза у світі, і вона є і в музеї. І я просто закликаю нашу громаду, для якої ми і працюємо. Якщо ви не можете відвідувати музей за певними карантинними обмеженнями, будь ласка, підтримайте і купуйте нашу сувенірку, тому що це на сьогодні, мабуть, ті самі гроші, за які ми будемо купувати щось необхідне, корисне для розвитку музею. Можливо, ми видамо книжку, бо вона вже готується, і багато роботи було вже зроблено. Книжка, альбом, який присвячений колекції Яворницького. Тобто ми вже от майже зібрали весь матеріал і готуємося до макетування і друку. Юлія Вікторівна, якщо трохи назад повернутися, да, музей фактично 3 місяці так, працював в режимі карантину, в режимі онлайн. От як працівники реагували на це? І, до речі, можливо, це допомогло якось більше підвищити інтерес до соціальних мереж, яких музей був представлений, там, до лекцій, до якихось. От як пережили ці 3 місяці фактично? Ви знаєте, я можу сказати, що виявилося, що ми цікаві нашому глядачеві, ну, в такому в онлайн форматі. Ми були єдиним музеєм на теренах України, який провів ніч музеїв, зареєструвавшись на міжнародній платформі ICOM, який оголосив флешмоб онлайн ніч музеїв. Тобто, а офлайн буде, до речі? Так, він планується у жовтні-листопаді, і я сподіваюся, що ми зможемо це зробити за карантинними, скажімо, ситуації, так, да. Ситуація, яка буде восени, тобто ми будемо мати вже таке уявлення про те, як ми будемо це робити, але онлайн ми це зробили, і, до речі, дуже потужно. У нас було дуже багато переглядів, і взагалі от кожного місяця, що тривав онлайн-лекторій, які ми майже кожен день виходили, тобто кожного місяця понад 40 тисяч наших онлайн-відвідувачів переглянуло той контент, який ми надавали їм в ефір. Ну, я так зрозумів, що зараз музей вже є відкритим для дніпрян, для гостей міста, а все-таки є якісь обмеження, там, скажімо, науковці можуть працювати з фондами музею, там, ходити до тих бібліотек, скажімо, там, з газетними матеріалами працювати. Тобто, чи повністю відкрився музей для тих, хто бажає в нього потрапити? Так, всі відділи працюють, вони відкриті, можна працювати з матеріалами. Ну, єдині вимоги – це мати маску, одна людина на 5 квадратних метрів, ну, тобто, і дистанція, ну, тобто, таким чином. Так, от щодо нових проєктів музею. Буквально днями пройшла лекція «Голос жінки має силу». Ця лекція, вона спрямована на що? На те, щоб побороти у суспільстві якісь елементи сексизму, які все-таки присутні у нас ще?
Ну, дивіться, з минулого року, як ви знаєте, в музеї прийшли деякі зміни, які спрямовані на більш соціальну функцію музею, просвітницьку, соціальну. І ми обираємо ті теми, які найгостріші, мабуть, на сьогоднішній день в нашому суспільстві. І тому ми підтримуємо напрямок гендерної рівності, і такими лекціями ми намагаємось збалансувати цей світ, тому що, як ви знаєте, в нас проходив і День батька, тобто в нас немає такого дисбалансу, хто важніше. Насправді це така дискримінація за гендером, а ми намагаємось не дискримінувати, тобто толеруємо. Тобто, я правильно розумію, що оцими соціальними акціями, зокрема те, що ви казали про гендер, ви намагаєтесь іти до людей. Тобто, музей іде до людей. Так. Абсолютно вірно? Так. Так, ну, щодо іншого, от в пандемію коронавірусу була така пропозиція, що, здається, минулого уряду, значно, хоча ні, помиляюсь, минулого міністра все-таки фінансів, значно скоротити фінансування, видатки на культуру. Як зараз із цим у музеї? Тобто, чи ви фінансуєтесь, чи фінансуються якісь виставки, чи, можливо, було якесь скорочення, скорочення штату, скорочення зарплат? Як це все? Ну, скорочення штату в нас не відбулося, і скорочення зарплат в нас немає зараз. Тобто в нас немає боргів перед нашими співробітниками, вони все отримують вчасно. Ну, так, звісно, ми маємо деякі обмеження, ліміти, вони зрозумілі, тому що, ну, ми розуміємо, що сьогодні, так було і вчора, і я сподіваюся, що завтра ця ситуація покращиться, але культура не є базовою потребою. І тому в першу чергу… Це там на горі так вважають? Ну, це взагалі таке бачення, що… Тобто це не культура рівня хліба і зріліщ. Тобто це не, не видовище. Так, це більш високий рівень культури, і тому він не викликає такого піднесення. Да? Та, мабуть, зацікавленості. Да? Тобто це не та культура, яка зрозуміла абсолютно всім. Мабуть, так. Ну, не те, щоб вона не зрозуміла, але вона не видовищна, і тому вона дійсно не так оцінена нашими невідвідувачами. Ті, хто вже приходить в музей, вони розуміють, про що це. Ну, що я можу сказати? Це взагалі наші проблеми. Так? Тобто це ми так працюємо, що люди вважають культуру не базовою потребою, і в першу чергу біжать не до музею після того, як були музеї відкриті взагалі. Але люди приходять і питають якісь нові заходи, і наступного дня, от завтра, ми почнемо наш форум, який присвячений проблемам формування ідентичностей. Він більш цікавить, звісно, спеціалістів, гуманітаріїв. Але я сподіваюся, що і громада якимсь чином приєднається до обговорення тих проблем, які ми підіймаємо на цьому форумі. Вони дійсно актуальні, можна сказати. Тому я не буду навіть зараз спойлерити, що саме можна буде почути. Є певна програма, яка викладена у Фейсбуці. Тому я всіх запрошую, це буде цікаво, корисно. Давайте більше глибше дивитися в своє коріння і намагатися все ж таки сформувати
за певними ознаками, не тільки етнічними, націю, тому що того вимагає від нас державність. Це дуже складне питання, так, що ми маємо. Ну, в принципі, нація – це більше навіть не етнічне, а політичне поняття. Так, так. Ну, тому я і кажу про формування державності, як одної з ознаком має бути сформована ідентичність, коли люди розуміють, що вони об'єднані і мають певну територію, і мають суверенітет. А загалом, от, якщо ми вже згадали певні лекції, які проводяться, певні форуми, які зараз діють виставки, які заходи проходять у музеї? Може, про це трішки поговоримо? Ми готуємо декілька виставок, які можна буде передивитися. Ну, загалом, скоро відкриється виставка, яка присвячена прикрасам. Трішки пізніше, якщо все буде так, як ми там собі загадали, відкриється виставка, присвячена колекції Яворницького. Тобто, ну, так, потихеньку. Ювілей, так, да, ми мали певний час, коли ми не могли працювати безпосередньо в музеї для того, щоб бути більш ефективними і потужними в цьому напрямку. Але ми виходимо і продовжуємо рухатись. Лекторій, до речі, нас дуже підтримав, тому що ми не втратили зв'язок з нашим відвідувачем, з нашою аудиторією. Тому я сподіваюся, що ця аудиторія, яка бачила весь час нас на моніторі, зараз приходять в лекторій вуличний, і я сподіваюся, що таким чином вони наступним кроком, це буде крок вже в музей безпосередньо. Ні, ну це публічне, до речі, місце, да, людина просто може йти у своїх справах, да, зупинитись, послухати, там 5 хвилин, там 10 хвилин, там можна годин навіть залишиться. Трохи інше питання, от стосовно постійної експозиції, вона була закрита для відвідувачів, можливо, якісь зміни відбулися, чи плануєте якісь зміни стосовно, я маю на увазі, у так званій жовтій будівлі? Ну, дивись, що я можу сказати. Є певні процедури, є певні наукові процедури. Да? Вони вимагають часу для того, щоб зробити не косметику в експозиції, а дійсно її змінити. Поки що ми працюємо над змінами в наративі. Тобто навіть на тому матеріалі, який є в музеї, який постулює таку досить радянський наратив, радянські меседжі, ми намагаємось так розповісти, щоб все ж таки ці речі набули проукраїнського сенсу. Тобто ми працюємо зараз не з предметами музейними, а з сенсами. Так, ну, я досить часто повертаюсь до теми 9-ї зали, чи 8-ї зали? 7-ї. Вже бачите, трішки забувся. Стосовно зали, яка присвячена Другій світовій війні, власне, там проводяться роботи? Ще ні. Зараз проєктно-кошторисна документація зайшла в етап експертизи. І коли вона буде вже узгоджена з експертизою щодо ДБНів і таке інше, технічних моментів, ми отримаємо на руки вже ту історію, про яку ми хотіли би розповідати. І там починається інший етап, етап фінансування. Так, ну, я думаю, карантин трошки призупинив, да, цю роботу. Так, в нас були більш такі наполеонівські плани, трішки ми гальмуємо, ну, з об'єктивних причин, тобто це не провина музею в тому, не провина співробітників. Так, так сталося. Стосовно філії музею, скажімо, це, якщо я не помиляюсь, основних таких близько 8, там літературних. 6.
Бачите, щось у мене з цифрами сьогодні не дуже так добре. 6 філій, ну, зокрема, літературне Придніпров'я, це центр Блаватської, це меморіальний будинок Дмитра Яворницького. Як вони виходять з карантину, працюють чи ні? От ми знаємо, скажімо, біля будинку Яворницького зараз відбуваються роботи будівельні. Тобто, як вони працюють? Літературне Придніпров'я і центр сім'ї, родини та самої Олени Петрівни Блаватської, вони працюють в штатному режимі. А музей Яворницького, не музей, будинок, садиба, будинок. Так, будинок Дмитра Івановича, він зараз зачинений. А в зв'язку з тим, що там проводяться важкі будівельні роботи, знаходиться внутрі музею неможливо. Тобто там все трясеться, і ми маємо певні претензії до забудівника. До комунальних служб, відповідно. Так, ми мали переписку, і з Міністерством культури вже були вимушені, тому що ці процеси вони не зупиняються, нічого не відбувається, узгодження з музеєм цих робіт все ще немає, і там така вібрація, що ми вимушені були його зачинити навіть для співробітників. Да, там, тобто... На сьогоднішній день там є лише пост поліції, і співробітники музею відвідують його для того, щоб передивитися все ж там в експозиції, чи все гаразд, чи ні. Але працювати вони там можливості не мають. Тобто, а пошкоджена не буде? Це все-таки одна із таких визначних пам'яток нашого міста. На сьогоднішній день ми маємо вже висновок експертів. Будівля визнана не в задовільному стані з приводу того, що відбувається поряд. Ну, поки ми в такій переговорній процедурі знаходимося і з підрядником. Ну, тобто... Ну, будемо сподіватися, що все-таки все так, буде добре. Так, сумна дуже історія, так. Тому що коли ми говоримо про те, що треба дбати про свою спадщину, і такий, ну, дуже поганий подарунок Дмитру Івановичу на день народження. Да, ну, до речі, от сьогодні, коли ми спілкуємося 15 липня, роботи планують завершити лише 15 жовтня, тобто ще 3 місяці доведеться чекати. До іншого питання. На вулиці Воскресенській у нас у колишньому будинку губернатора створюється музей історії Дніпра. Фактично, рішення вже прийнято міською радою близько як півроки тому. Зараз там проводяться якісь роботи. Чи не бачите потенційно ви їх своїм конкурентом? Ну, не сьогодні так точно, тому що я можу сказати, що навіть наукова концепція однієї зали світової війни, про яку дуже багато зібрано матеріалів, дуже багато написано і меморій, і книжок, і досліджень, вона від нас вимагала майже 2 роки розроблення, про що ми там можемо і маємо говорити. Тому про цілий музей, я думаю, що це дуже велика робота. Ну і колекція, звісно. Угу. Тут поки що лідером в нашому регіоні, і я сподіваюся, що і залишиться наш музей. Ну, разом з фондами, якщо я не помиляюсь, близько 300 тисяч експонатів. 290 тисяч, так. Так, пані Юлія, до такого питання хочу перейти. Зараз триває апеляційна скарга ваша стосовно посади директора музею. От з вашої точки зору, які перспективи її розгляду? Наступне засідання має відбутися всередині серпня. Ви знаєте, важко сказати, коли і на мене, і на співробітників, і на суд, на комісію в тому разі є такий великий тиск, тому що, як ви знаєте, на сайті апеляційного суду навіть з'явився допис про те, що в зал суду на засідання намагались проникнути люди, які були озброєні.
Я там був безпосередньо. Ну, тоді ти в курсі, що там відбувалося. Ну, тобто, ну, це вже безпрецедентний випадок, коли вже не ховаючи обличчя, люди намагаються так впливати на те рішення, яке зазначене як, на мій погляд, незаконне, не можна адміністративним судом довести ті докази, які були надані або не надані в першій інстанції, як те, що вже зафіксовано. Ну, тобто, я знаю, що, ну, що я знаю, я в ній брала участь в експертизі, була кримінальна справа впроваджена, де було зазначено, що я там підробила якісь документи, я навіть складала експертизу графологічну, ну, тобто, справу було закрито за відсутністю складу злочину. От. Але все ще публіка певна наполягає на тому, що це відбулося. Тобто мені взагалі не зрозуміло, ну, як це може бути. Так? Угу. І таким чином, базуючись на тому, чого не відбулося, вимагають скасування рішення комісії, скасування голосування депутатів обласної ради і скасування контракту. Ну, тобто, ну. А чому посада директора викликає такий ажіотаж? Юлія Вікторівна, лишається 2 хвилини, ще одне питання хочу задати після цього. Про ажіотаж? Навколо посади, а чим вона так цікава? Там хлібне місце якесь? Яке там хлібне місце? Ну, що ти, ми ж говорили з тобою тільки що, що зараз ще менш ми маємо гроші на розвиток музею, чим ми мали до сих пір. І до сих пір це був не золоті мішки. Ну, хтось може постійно хоче мітингувати заради самого мітингу, я не знаю, чи добратись до тих самих фондів. Давай ти будеш це питання. Це оцінюєш звичайне судження, ти можеш, але… Питання це надати тим, хто так рветься в це крісло. Ну, тобто я на той час взагалі не, навіть не уявляла, що воно має бути таким медовим. Угу. Останнє, 1 хвилина, плани музею на майбутнє. Завтра форум, він відбудеться у четвер-п'ятницю з 11 початок. Потім ми продовжуємо працювати в штатному розкладі, слідкуйте за нашими новинами. Ми намагаємось бути зараз більш гнучким, тому що зміни в планах теж відбулися, щось відмінилося, щось пересунулось. Ну, тобто, ми намагаємось надавати такі анонси і намагаємось працювати, працювати, працювати і ще раз працювати. Що ж, я вам дякую за цю розмову. Нагадаю, сьогодні ми спілкувалися з директоркою Дніпропетровського національного історичного музею імені Яворницького Юлією Піщанською. На все добре.